За допомогою пензлика чи олівця дитина відтворює свою мрію на папері, який в подальшому збирає проєкт під назвою «Здійсни мрію». На цих папірцях поїздки за кордон, зустріч з кумиром, новенький гаджет та найголовніше – жага одужання. А чому ти мечтаєш? А кораблики. Ігрушечні кораблики. Я хочу бути лучшим футболістом. Бомбардіром. В якій команді ти хочеш? В Барселоні. Втім, за словами кураторки проєкту «Здійсни мрію» Лідії Таран, даний проєкт націлений не на кількість виконаних мрій, а на їх якість. За словами телеведучої, він допомагає відчути справжнє щастя тим, хто найбільше цього потребує, адже емоції щастя здатні зцілювати. Ми зараз бралися за здійснення мрій дуже тяжкохворих діток, а це дуже багато обмежень. Насамперед, тому що це там кришталевому хлопчику не можна було виходити в гори, тому що він і по квартирі пересувається тільки так дуже обережно. Да? Або там дівчинці з раком не можна летіти далеко, тому що в неї такий діагноз, або там дівчинці на діалізі теж не можна від'їжджати далеко від дому. До обласної дитячої лікарні провести в рамках проєкту «Урок мрії», окрім Лідії Таран, завітала відома блогерка Анастасія Анісімова та музикант Сергій Бабкін. Він переконаний, таких проєктів має бути більше. Маловато. Ну, мені мало, я б хотів більше ходити куди-небудь, кого-то проведувати, не знаю, кому-то приносити радість якусь, да, кому-то щось говорити, щоб хтось би мене щось спрашував. Ну, мені завжди хочеться щось розказувати, об'яснять на своєму опиті, на життєвому, да, або кому-то чимось допомогти, бути потрібним. Полезним. Це щастя. Даний проєкт наразі мандрує Україною в пошуках мрій. І до Харкова він завітав вперше, кажуть організатори. За словами головного лікаря дитячої лікарні, в неї в руках вже близько 600 малюнків, які передадуть проєкту. І ми дуже раді тому, що була така можливість поучаствувати нашим дітям в цьому цікавому проєкті «Здійснити мрію». І от ці всі рисунки, насправді, це діти, які нарисували ті, вже, які виписались. Сьогодні у нас 400 дітей в лікарному учреждении, ми ще 400 чекаємо таких от мечт. І буде дуже здорово, когда кому-то из них повезет и кто-то достигнет своей мечты, а кто-то будет мечтать дальше и заразит вот своей мечтой еще кого-то. До грудня благодійний проект має на меті зібрати 100 тисяч дитячих малюнків мрій. І до новорічних свят більшість з них втілять в життя. Аліна Тюхай, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.